Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Росіяни сьогодні атакували місто Дніпро міжконтинентальною балістичною ракетою з Астраханської області. У повітряних силах України не уточнюють, про яку саме ракету йдеться. Втім, напередодні у соціальних мережах з'явилася інформація, що Росія може атакувати Україну новою міжконтинентальною балістичною ракетою «Рубеж», яку нібито збираються запустити саме з Астрахані. Вперше вона пройшла успішне випробування у 2012 році. Щоправда, потім Москва виключила її з програми озброєнь аж до 2027 року. Як пише військовий портал Defense Express, стартова вага ракети може становити до 50 тонн, а бойова частина – тонну 200. Дальність польоту – до 6 тисяч кілометрів. Олексій Гетьман, військовий глядач та майор запасу Збройних сил України зараз на студії. Пане Олексію, вітання. Вітаю вас. Отже, «Рубіж», що це за ракета, чому вона була знята тоді і, як ви думаєте, зараз, якщо це підтвердиться, була запущена? Якщо, по-перше, якщо це офіційно, «Рубіж», але я би от зосередився все ж таки на факті застосування міжконтинентальної балістики. Для чого, в чому тут експеримент, чи для чого це зроблено було? Ну, інформація трошечки протирічива, тому що вони намагалися сьогодні якраз цю ракету випробовувати, а не запускати як бойову, ну, як не робити бойовий пуск. От ця ракета, це розробка, удосконалена розробка ще 70-х років ракети «Піонер», така була в них. І зараз вони її, ну, це ракета середньої дальності. Вони прописують 6 тисяч кілометрів. Треба пам'ятати, що ракета малої дальності до 1000, 5500 середньої дальності і вище – це великої дальності. Тому називати, чому міжконтинентальна ракета, ну, може, тому що вони пишуть в ТТХ 6 тисяч, а це більше, ніж 5500, тому вона вже переходить в далекобійне, тобто міжконтинентальне. Чи літає вона на таку відстань, чи не літає, сказати важко. Ну, вони можуть розповідати все, що завгодно. Ми пам'ятаємо, що їм слухати їх, довіряти не варто. Це потужна ракета, вона не ядерна. Там ви тільки що про неї все розповіли, з розділяючись бойовою частиною, вага 1250 кілограмів. Наскільки вона небезпечна? Ну, як будь-яка балістична ракета, вона має перехоплюватись вже протиракетної оборони, є протиповітряна оборона, протиракетна оборона, ну, це дуже схожі речі, але протиракетна оборона – це саме та, яка використовується, ну, Патріот, це засоб протиракетної оборони, не протиповітряної, бо протиповітряна – це в тому числі протиракетна, але це більше по літакам, по крилатим ракетам, по гелікоптерам, по шахедам, а ракета – це має бути така, як Аріс, ну, не Арісті, а така, як Патріот. Чи була атака на Дніпро саме цією ракетою? Поки офіційної інформації немає. Чи вдалося потрапити в Южмаш, як пишуть деякі оглядачі із-за кордону, ну, теж питання дуже велике. Якщо навіть і могло статися таке влучання, то не треба сильно хвилюватися, ті цехи, які виробляють те, що потрібно, вони знаходиться на Южмаші під землею, там не тому, що їх ще радянські часи заховували, а тому, що там потрібна точна механіка, ну, а вона на неї впливає, навіть якщо трамвай десь їде. Тому вона там зроблена, ну, це не є велика темниця, в скелі, і під землею, де вібрація від зовнішніх якихось речей може бути мінімальна. Це, ну, точна електроніка, точна техніка, тобто там будь-яке коливання ґрунту, почви, це воно вже не дає можливості робити технологічні речі. Тому, якщо і було влучання, якщо була ця ракета, якщо, слухайте, стільки якщо, то пошкодити могли тільки якісь суміжні, ну, щось там, я не знаю, склади, може, з... Добре, пане Олексію, давайте з іншого боку. До прикладу, Росія за якої можливості або за якої необхідності могла використати цю ракету? Це тому, що інші, знаєте, як на етапі розробки або доробки на підприємствах, ну, тобто для того, щоб запустити знову виробництво або взяти ракету, яка була знята з виробництва або з використання,
це має щось статись. Що? Ну, це відповідь на дозвіл нам використовувати західну зброю по військовим об'єктам території Російської Федерації. Це по-друге, ну не треба росіянам. Це знов таки спроба налякати нас, спроба налякати наших партнерів. В них дуже велика проблема з ракетними двигунами. Дуже велика. Вони хотіли технологію від технічну документацію на виготовлення двигунів від Ірану. Вони хотіли те саме з Північної Кореї. Там дуже багато проблем саме з двигунами в Російській Федерації, з ракетними двигунами. Що б вони там не розповідали. Навіть ту 160, які вони піднімали, це двигуни для літаків. Вони збирали з інших літаків, знімали, бо тому вважати, що вони можуть поставити на потік виробництво ракети «Рубіж», не маючи можливості виготовляти в необхідній кількості ракетні двигуни, це ну, я не знаю, на кого це розраховано. Притомні люди, керівники країн, європейських країн, Сполучених Штатів, вони чудово знають технологічні можливості Російської Федерації. Це для, я розумію, для пересічних громадян в Європі, може в Сполучених Штатах, що бачите, ми зараз поставимо на потік ще одну потужну ракету середньої дальності, все ж таки, а не міжконтинентальну балістичну, балістичну ракету середньої дальності. І для того, щоб ну, всім стало страшно, 6 тисяч долетить куди завгодно, там, до будь-яких європейських столиць. Давайте дамо, знаєте, можна багато обговорити, приводити якісь аргументи. Давайте скажемо просто, вони не здатні поставити на поток виробництва таких ракет. Хай не бреше. Пане Олексію, це важливий такий юридичний момент. Я просто намагаюся зрозуміти, чому вчора посольство деяких європейських країн і Сполучених Штатів припиняли або частково припиняли, обмежували свою роботу. Справа в тому, що, наскільки я знаю, зараз просто можете мене поправити, що згідно міжнародних домовленостей, зокрема от про договір про нерозповсюдження ракет середньої і великої дальності, коли відбувається запуск міжконтинентальної балістики, про це країна, яка її запускає, має попереджати для контролю траєкторії. Можливо, це було зроблено або ну, що відбулося? Вони попереджали росіяни про те, що будуть випробовані. Сьогодні мало відбутися, вчора сьогодні випробування цієї ракети на їхніх там полігонах, де там не принципово. Тому ну, вони можуть сказати, що ми ж попереджали, але вона полетіла туди, куди мають дальність польоту. Тобто, ну, знаєте, давайте так, все ж таки, це був ще Брежнєв підписував з Ніксоном, да, договор о нерозповсюдженні о ракетах малої та середньої дальності. Хто старше пам'ятає, там ОСВ-1, ОСВ-2, так звали, у сокращенні стратегічних і так далі. Тобто ця ракета, вона попадає під цю класифікацію ракети малої та середньої дальності на обмеження про їхнє використання. Але, ви знаєте, я так точно зараз не скажу, які дати та які саме були прийняті документи повністю. Там не просто обмеження, що неможливо використовувати, там певні нормативи, коли, як, де. Тобто тут ну, це треба брати документацію, треба розбиратися, дивитися, які були укладені угоди, так на пам'яті тримати всі ці угоди. Тобто, фактично відбувається якась демонстрація того, да, що Росія якщо, там щось якщо, може. Якщо не заходити от, глибоко в юридичну площину, і зараз не будемо з вами піднімати ці документації, щоб подивитися, це просто демонстрація того, що ви бачите, як подалася інформація. По-перше, що евакуюється посольство. По-друге, що ракета міжконтинентальна, вона не міжконтинентальна. Не міжконтинентальна, вона по класифікації ракета середньої дальності. Ну і те, що інформація одразу, що такі ракети, вони поновлюють виробництво і ставлять на потік. Нема ще ракетних двигунів, але ставлять на потік. Будемо стріляти з автомата, але набоїв нема. Ну навіщо це? Це для кого? І ще раз, дуже важливо. І Ріші Сунак, ой, господі, і Стармер, і Шольц, і Макрон, і Байден з Трампа, вони чудово знають можливості росіян по виробництву ракет як балістичних, середньо, малої і великої дальності, міжконтинентальних, і вони чудово знають про ті проблеми, які в них є з двигунами. Це секрет Полішинеля. Але для це не знають звичайні там громадяни Європейського Союзу чи Сполучених Штатів, і це ну особливо Європейського Союзу, і це їх може налякати. Ох, нічого з вже випробують, вже починають стріляти. Давайте це для чого? Для того, щоб знов таки зняти дозволи на використання нам на використання нами цих ракет балістичних і крилатих по військовим об'єктам на території Російської Федерації, і знов таки налякати наших партнерів, щоб вони почали тиснути на свої політичні керівництва, щоб нам зменшилась військова допомога. Тут все настільки вочевидь. Вони роблять такі речі.
топорна, але ну, це так от тупо. Але ти подиви, на деяких це впливає і дає їм певні сенси. Пане Олексію, ви сказали про те, що є питання в тому, щоб фінансувати виготовлення ракет, тому що ракетні двигуни – це для Росії ну, є не щось таке, що можна взяти, встановити і так робили ці далі. Двигуни, велику кількість двигунів робили в нас Моторосіч. Вони хотіли взяти документацію навіть з нашого, ну, не вийшло в них нічого. Ну, якщо про Рубіж або подібні ракети, скільки вони коштують і чи може Росія їх поставити зараз на масове виробництво? Це дорожче, ніж Ха, наприклад, чи те, що... Дорожче, звісно. Це більш дорога ракета. Там оцінюється вона в десятки мільйонів. Точно цифру назвати неможливо, бо ну, можна приблизно порахувати, але росіяни там будуть брехати. Ну, чи можуть вони поставити на потік? Ну, я не знаю. Ті двигуни, які... Слухайте, вони на Х-101 ставлять двигуни від Х-55. Ще від тих ракет, які їм передали по договору 98 року про знижені ціни. Не всі ж пам'ятають. Привіт там деяким нашим керівникам тих часів. Передали 575 ракет Х-55 Російської Федерації за знижку на газ. Так зараз двигуни з цих ракет ставлять на ракету Х-101, бо в них ще раз, в них проблеми з ракетними двигунами. А тут вони новітню ракету з більш потужним двигуном зараз поставлять на поток. Що, будуть знімати два двигуна ставити з Х-55 на рубіж? Ну, навіщо? Ну, вони брешуть, як дихають. Дуже дивно, що багато людей в нашій країні, за кордоном, продовжують вірити в цю брехню. Зараз вони поставлять. Нічого вони не поставлять. Пригадайте їхні пісні про сарматушки-сарматушки. 6 пусків сарматів, 5 невдалих. Про що мова? Знаєте, не треба применшувати військову можливості Російської Федерації, але не треба вважати, що це якась країна. Вони подають себе як країна, яка просто непереможна, яка може робити все завгодно. Нічого подібного. Нічого подібного. Якраз от про це давайте зараз поговоримо. Україна вперше запустила по території Росії ракету Storm Shadow. Ціллю Києва стали військові об'єкти ворога. Про це пише Bloomberg. Дозвіл Києву бити далекобійною зброєю по Російській Федерації – це відповідь на залучення Росією солдатів з КНДР у війну проти України. Так підсумували у виданні. Ну і ЗСУ могли вдарити Storm Shadow по об'єкту з підземним командним пунктом Російської Федерації. Про це повідомляє уже Defense Express. Там зазначають, Україна не стала б витрачати далекобійні ракети для ударів по незначних цілях. Військові аналітики припускають, окупанти можуть використовувати маєток Барятинських на Курщині як заглиблений командний пункт. Ймовірно, окрім російських солдатів, там також могли побути і північнокорейські військові, зокрема, генерали. Ну, тут ми шукаємо відповідь на те, чому Росія зараз використовує ракети. Власне, даємо цю таку довідку, дозволу наших партнерів бити далекобійними ракетами. Але, знову ж таки, скільки нам цих ракет нададуть на майбутнє? Яка траєкторія? Скільки ми можемо захопити кілометражу Російської Федерації? Знову ж таки, чи буде це виключно Курська область, про що ми чули раніше, там на локацію цих північно-корейських військових? Від чого це залежить, пане Олексій? Вже не тільки Курська, і вже і Брянська. Ну, тут, так, Брянська ну, ще. Тут це таке. Чи буде визначена, знаєте, ця межа траєкторії? Я думаю, що межа визначається дальністю польоту цієї ракети. От і вся межа. Тому, знаєте, казати... Ну, це трошечки умовно, це, ну, ой, ну, добре, дали дозвіл, ну, давайте так, гіпотетично, дали дозвіл атакувати тільки на Курській області. Угрупування північнокорейських військ перемістилось на Брянську область на 10 кілометрів. Туди вже не можна бити. Тобто, це ж інша область, є ж якийсь адміністративний кордон, ну, це маячня. Це можна бити по ворогу на всю дальність польоту цієї ракети, як Атакамс, так і Скальп, так і Шторм Шедоу, так і, сподіваюся, незабаром буде Таурус. Які ракети? Там є певна, є різні модифікації тих самих крилатих ракет, тих самих балістичних ракет. Є анонсована дальність польоту там до 300 кілометрів, але анонсується, що деякі модифікація ракет може літати до 600 і навіть більше кілометрів. Які нам передадуть, ми не знаємо. І слава Богу, бо це є військова таємниця. Якщо б ми знали, то росіяни про це теж знали. Тому наскільки як вона може долетіти, невідомо. Але що не менше 300 кілометрів вона може подолати. Ракетами балістичними, Атакамс, ми будемо атакувати слабо захищені об'єкти, там, де вона переважно касетні заряди, там, тобто з собою припаси, це велика кількість, там 90, 100, ну,
98, там різні. Вона ракета атакує вертикально згори, піднімається атаком на висоту 25-30 кілометрів, потім майже вертикально згори при швидкості 1 кілометр за секунду, три маха, долітає до цілі, і не долітаючи до цілі, вона розкривається, і ці боєприпаси вилітають, падають, і потім підриваються. Зруйнувати замаскований командний пункт, мені щось так згадається, замаскований командний пункт, це хтось надивився фільму «В зоні особого внимання», мені здається, колись був такий радянський фільм, там теж був замаскований командний пункт, це пункт зв'язку, ну ладно, замаскований командний пункт. Хай, ну комусь подобається от художні витвори такі. І це і атакам, закінчуючи про атакам, він може знищити літаки, які знаходяться, може, в ангарах не укріплених, не забетонованих через звичайною там шифером. Може знищити якусь техніку, яка погано, ну, не добре оброньована, якісь вантажівки і, ну, звісно, угрупування військових. Ці ракети, як кажуть росіяни, 95-го року випуску, вони знайшли уламки Атакмуса. Це означає, що ракети не мають GPS-навігації, і вони можуть відхилитися, ракети від курсу, від 10 до 100 метрів, але це не так страшно, тому що завдяки тому, що там знаходиться боєприпас касетний, вона покриває велику площу. В залежності від того, на якій висоті підірвалася ця ракета, ну, розкрилася, вона може бути велика площа, але не дуже щільна, чи менша площа, більш щільна, тобто там 10 метрів чи 100 метрів, де вона підривається. Тут дуже важливо, що якщо це дійсно ракети 95-го року, це перші ракети Атакамс, і там термін придатності, тобто не придатності, а термін використання дозволений в Сполучених Штатах 30 років. Тобто в наступному року ця ракета має бути утилізована і знята з озброєння. Ми можемо допомогти, ми можемо утилізувати ці ракети в нас швидше. Безпосередньо. Швидше, де безкоштовно, до речі. Переводячи до два слова про це важливо, про британські і французькі ракети, вони не такі швидкісні, вони простіше, щоб ми там махи, там швидкість, вони долають кілометр не за секунду, а за 5 секунд. Але вони можуть літати на великій висоті, маневрувати. І що саме головне, вони мають GPS-навігацію, тобто вони точно, можуть точно донаводитись під час польоту, і наприкінці в ділянці польоту вони мають інфрачервону головку самонаведення, в тому числі, в якої є світлина того об'єкту, який вони атакують, і вона порівнює ту світлину з тим, що вона бачить безпосередньо, і тоді вона підкориговується дуже точно, там відхилення майже немає, вона влучить саме туди, куди треба. І стоїть там детонатор, який затримкою підриває вибухівку, тобто вона може за рахунок кінетичної енергії пробити 2-3 метри бетону і там вже всередині підірватися і таким чином зруйнувати замаскований командний пункт. Єдина можливість росіян цю ракету не дати і так точно влучити, ну, наприклад, в опору Керченського моста, те, що вони робили, ми бачили, вони пускають дим. Це аерозольний захист, тобто ракета припиняє бачити візуально ту опору, яка в неї є фото в пам'яті, скажімо так. І тоді вона може промахнутися, відхилитися на 2-3 метри від цілі, там навіть не метр, але тоді вона не зруйнує опору, ну, наприклад, а просто її там трошечки пошкодить. От тому, замикаючи коло, балістичні ракети ми використовуємо по слабо броньованим об'єктам, тобто склади з боєприпасами. Ну, ми бачимо, як вони там вибухають. А ракети крилаті ми використовуємо проти укріплених бункерів, що ми теж побачили. І дві наші атаки і балістичними, і крилатами привели до суттєвих руйнацій і до успіху. Пане Олексію, дякуємо. Спасибі. Вам. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу Збройних сил України, був гостем нашої студії і говорив.